Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». НАТО збирається розмістити кілька літаків-розвідників ближче до кордону з Україною в рамках посилення присутності Альянсу на східному фланзі російської агресії проти Києва. За даними Tagesschau, техніку хочуть передислокувати з німецьких баз до Румунії. Літаки прибудуть на авіабазу Отопені орієнтовно у вівторок, 17 січня. Як зазначили в командуванні військово-повітряних сил НАТО, рішення про передислокацію техніки було прийнято в рамках збільшення присутності Альянсу і контролю російської агресії. Румунський аеродром знаходиться на відстані близько 200 кілометрів від східного кордону країни ЄС і НАТО з нашою державою. Очікується, що літаки пробудуть там кілька тижнів. Модель AWACS була розроблена на базі літаків Boeing 707. Їх відмінною особливістю є грибоподібна радіолокаційна структура, яка дозволяє розпізнавати повітряні цілі на відстані понад 400 кілометрів. Також на аеродромах НАТО помітно збільшилася кількість винищувачів, які вони зазвичай не використовують ні в навчаннях, ні в бойових умовах. А Україні, як ми знаємо, потрібні передусім багатоцільові винищувачі. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів речник повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат. Він зазначив, що МіГ-29, навіть якщо нам їх передадуть партнери, не вирішать тих проблем, які сьогодні стоять перед українською авіацією. Ми розуміємо, що ворог переважає нас і кількістю в рази, і технологічно. Він має багатоцільові літаки, які готові виконувати безліч завдань на полі бою, здатні вражати повітряні й наземні цілі, мають широкий спектр озброєння. У нас, на жаль, застаріле озброєння та літаки, дещо вдалося адаптувати до американських засобів ураження, зокрема до таких, як ракети HARM, але цього недостатньо. Для відповіді на наявні загрози Україні потрібні багатоцільові літаки, такі як F-15 та F-16. Але ворог відкрито заявляє, що планує й далі бити по інфраструктурі, центрах ухвалення рішень тощо. Для відбиття цієї загрози потрібна і далекобійна зброя, як ракетна, так і та, що може працювати з багатоцільових літаків. Тому потрібно добиватися ухвалення політичного рішення про передачу цих літаків Україні, адже вони мають змогу збивати як крилаті ракети, які летять, так і завдавати ударів по наземних цілях, тим самим діставати ворога далеко в тилу. Також Юрій Ігнат розповів, що вже визначені пілоти, які готові вирушити для навчання керування іноземними літаками. Проте для їх відправки необхідно, аби було ухвалене рішення про визначення типу літака, який прийде на озброєння ПС. Коли буде зрозуміло, куди і на який тип літака потрібно перенаправляти наших пілотів, вони вирушать на навчання. Окрім того, потрібно готувати і військових інженерів, які обслуговуватимуть техніку і аеродромну інфраструктуру, тобто адаптувати її до західних зразків техніки. Речник КПС ЗСУ зазначив, що за перспективною моделлю повітряних сил до 2035 року Україна в майбутньому планує мати щонайменше 5 бригад винищувальної авіації, кілька частин безпілотної авіації, озброєних сучасними БПЛА, зокрема і тими, що можуть будуватися в Україні. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!